Також маємо 1000 тонн залишків з минулого року. На сьогоднішній день заготовлено, тобто разом, більше 26 тисяч тонн протиожеледного матеріалу. Підрядникам завезено в необхідній кількості цей матеріал. Для порівняння ви можете бачити використання за минулі періоди, тому 26 тисяч тонн об'єктивно достатньо для того, щоб ми пройшли цю зиму. Але при необхідності генеральним підрядником укладено договори на постачання додаткової кількості матеріалу. Що стосується підготовки як матеріального резерву, так і людського, підрядними організаціями до роботи підготовлено техніку і механізми у кількості 225 одиниць. Це підрозкидачі, зокрема 73 одиниці з відвалами, техніка та механізми більше 100 одиниць. Це автогрейдери, бульдозери, трактори МТЗ тощо, фронтальні навантажувачі, а також є в області у нас два роторні механізми в облавтодорі, якщо будуть у нас катаклізми або інші проблеми з проїздом.